Пані Світлана вже потрохи сідає та розмовляє навпошепки. Жінці декілька днів тому провели надскладну операцію на серці із заміною всіх ділянок грудної аорти. Мало важко після операції. Є болі, я думаю, які пройдуть. Ну, а так більш-менш добре. Все добре було. Дякую всім, хто мені допоміг. Жінка стала 12-ю в Україні пацієнткою, якій провели надскладну операцію, а на Закарпатті – першою. Як розповідає лікуючий лікар, закарпатка про свою хворобу дізналась випадково. До нас поступила молода пацієнтка, 32 роки, з основною скаргою було підвищений тиск, тобто її турбувала тільки головна біль. На момент поступлення у пацієнтки був тиск 220 на 130. І цей тиск абсолютно не піддавався корекції гіпотензивними препаратами. Провівши КТ, комп'ютерну томографію, у пацієнтки виявлено розшарування аневризми, яке потребувало оперативного лікування. Команда столичних фахівців приїхала до Ужгорода, щоб спільно із закарпатськими колегами врятувати життя 32-річній жінці. Оперували лікарі в Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії. Ця операція – це була заміна, втручання, в принципі, на половині аорти всього організму, що є само по собі дуже складним і травматичним оперативним втручанням з великими ризиками. І тільки застосування цього новітнього девайсу, цього новітнього протезу дозволяє якось покращити шанси на виживання і на результати операції у таких пацієнтів. Операція на дузі аорти вважається однією з найважчих у кардіохірургії. Її проводять зі штучним кровообігом, глибокою гіпотермією, коли людину охолоджують до 23 градусів і зупиняють частково кровообіг по організму, залишаючи тільки судина головного мозку, щоб зберегти його живим. Всі інші органи витримують 10-20 хвилин без кровообігу, і це дозволяє встановити протез і зафіксувати його до несхідної аорти. Операція на дузі аорти – це найбільш важка складова хірургії, серцевої хірургії і хірургії патології аорти. Обумовлена необхідністю захисту головного мозку, спинного мозку і вісцеральних органів під час такої хірургії. Технічного відхилення у нас ніяких не було, сам хірургічний етап тривав в межах до 7 годин. І дякувати Богу, все пройшло гарно. Ризики та летальність таких операцій надзвичайно велика. Та в разі їх успішності пацієнт матиме шанс на повноцінне життя. Стан пацієнтки загалом відповідає важкості перенесеного втручання. Я думаю, що з огляду на те, як швидко вона відновлюється, вона буде потребувати ще 2-3 дні інтенсивної терапії, а потім буде переведена в загальну палату для продовження лікування. Якщо у пацієнта немає ніяких додаткових ускладнень, то, в принципі, на тривалість життя це жодним чином не впливає, і вони живуть приблизно стільки, скільки інші люди в загальній популяції. Окрім того, що оперативне втручання надскладне, ще й собівартість одного протезу становить більше 300 тисяч гривень, а його закупівля не входить у програму медичних гарантій. Тож придбання таких протезів здійснюється за позабюджетні кошти.